Вітаю на каналі Агролюбитель. Знімаю чергову серію на тему конкуренти для трактора Т25. Вже не пам'ятаю, яка це серія по рахунку. Але в цьому відео у нас Lowell 244E. Трактор для зйомки люб'язно надає компанія Vest. Контакти цієї компанії виведу на екран, залишу в першому закріпленому коментарі. Перед початком відео закликаю поставити лайк, підписатись на канал, коментарі пишіть, звичайно, в кінці, після перегляду цього відео. Ну, насамперед, пройшов я отут техніки багато, прийшов, подивився. Почну з дизайну. Для мене дизайн Lowell нагадує, чи подібний, точніше, дизайну ДТЗ. Ну і по ціні Lowell з ДТЗ майже однаковий, але Lowell аналогічний з ДТЗ, трошки Lowell дешевший. Але порівнювати ДТЗ і Lowell я не буду. Я буду порівнювати Lowell і Т25. Ну, почну з мотора. Мотор тут трьохциліндровий, стандартний для китайців. Фільтр мокрий, повітряний. Повний привід. Вантажі, як для мене, замаленькі. Тут треба штук 6 по 20 кг, буде в самий раз. Тут вантажі по 20, але тільки 3 штуки. Ну, ще можна 2 дочепити. Капот на газовому упорі, досить зручно, і коли піднятий, це доступ шикарний. Радіатор, сітка захисна, новий акумулятор, все нове. Про ціну трактора не скажу, тому що точно не знаю, але думаю, в районі 8. Ну, трактор без кабіни, правда. Генератор досить таки потужний, великий. Два гідравлічних насоси, це є великий-великий плюс, тому що окремо на рульове, окремо на гідравліку. Чим більше дивлюсь на цю техніку, що нову китайську, що беушну японську, то більше в мене розчарувань у тракторі Т25. Тому що нове є нове. Мінусом Lowell це можна вважати оцей тунель. І можна вважати речаги між ногами. Хоча я думаю, що є дорожчі варіанти, де речаги винесені на сторону. Висота десь 40 плюс-мінус сантиметрів. Нічого не висить, все підібрано. Тобто, зачіпати нічого немає. Навіска. Навіска десь коло 1,8, може 2 см товщини. Прицепне. Все стандартно для китайських тракторів. Розмір куліс 11,2 на 24, передні 16, мабуть. Шістнадцятка 6,5, тобто все стандартно. Посадка досить незручно, як для мене, тому що тут болотник і обшивка, мало місця. Але я спробую.
ну так вам скажу, по правді, в ДТЗ сідати зручніше. І в японців сідати зручніше. В ловел трошки складніше. Панель приборів досить цікава. Приємно на неї дивитись. Думаю, тут ще все підсвічується, то взагалі питань нема. Ручний газ. Вал відбору потужності дуже близько. Буквально пару сантиметрів від ноги. Органи всі під ногами. Ну, тут дуже все, як на мене, тісно і все в купці. Капот відносно довгий. Довший, як в Т-25, довший, як в ДТЗ. Огляд нормальний, тому що трактор без кабіни, огляд хороший. Я вже мав можливість познімати трактор Сінтай, познімати ДТЗ, познімати японців. То відповідно всі китайці якісь дуже і дуже одноманітні. Японці відрізняються, а китайці вони одноманітні. От поруч стоїть Донфенд, то навіть не знаю, чи варто його знімати, тому що всі китайці одноманітні. Тільки відрізняється там опухлість капота і фари, і стопи. А так, в принципі, всюди, куди не глянь, три циліндри мотор, схожі панелі, схожі органи управління. Такий от ловул. Придертись так дуже нема до чого. Єдине, що трошки незручно сідати. І отут оцей тунель, ричаги управління, то краще, коли рівна підлога і ричаги виведені по сторонах. А так, нове – це нове. Хороший маленький тракторець. Хто що думає про цей трактор, пишіть обов'язково в коментарях. Підписуйтесь. Також особливе прохання коментарі писати культурно, щоб не було матюків. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім дякую за увагу.